Михайло Макарук вже готовий долучитися до нашого марафону. Волонтер і речник міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм». Телефоном з нами Михайло на зв'язку. Вітаю вас в нашому ефірі. Доброго дня вам. Ми сьогодні від самого ранку говоримо про повторний і наближення повторного наступу з боку Білорусі. Про це, принаймні, говорить Генеральний штаб Збройних сил України. Говорять про те, що напрямок наступу цього разу буде змінений і буде переміщений на захід білорусько-українського кордону. Як ви оцінюєте перспективи ось такого наступу? Він залежить від головного політичного фактора. Якщо Кремль дотисне бульбофюрера, то це доволі реально. Оскільки самостійно Кремль провести таку операцію не може. Навіть 15 тисяч зараз нічого не вирішить, але якщо до них доєднається 70 тисяч росіян, тоді може бути доволі важка ситуація. Абсолютно вірно, що переміщення буде здійснено на тих територіях, де вони хочуть здійснити головну мету, а саме шляхи постачання і логістику, допомоги від західних країн, наших союзників до України. Тобто вони будуть планувати продвигатися вздовж кордону України з Польщею та Словаччиною, для того, щоб спробувати це все перекрити, оскільки там можливий доволі якісний наступ, але це не буде повторення помилок 24 лютого. Це буде поступове вибивання наших сіл з закоріненням, укріпленням та підтягуванням потужних логістичних зв'язків, оскільки вони вже їх вибудували в Білорусі. Тому цей варіант наступу доволі актуальний і можливий. Ще сьогодні експерти, пане Михайле, в нашому ефірі зранку говорили про те, що підтягують, от якщо й будуть підтягувати, то будуть підтягувати там війська до кордонів із Польщею, щоб, ну, знаєте, світові показати, що ми такі сильні, ось ми вже близько, і в разі чого, власне, можемо і з вами повоювати. Як ви оцінюєте таку ось думку, таку теорію? Доволі можливо, оскільки застосування показушних військ доволі активно використовувалися росіянами. Проте, якби, я не думаю, що поляків і литовців можна цим налякати, або ж тих самих фінів. Питання в іншому, що це все може зійти на нівець завдяки тільки одним речам. Це, ну, 1005 атамаксів вирішить цю проблему нагально. Скільки нас буде можливість контролювати їхні логістичні бази, тоді контролювати близькі аеродроми, центри зберігання боєкомплектів, паливно-мастильних матеріалів та прийняти рішень. Ми в ефірах постійно говоримо, що, ну, не знаємо, чи дотиснув Путін Лукашенка, чи ні. Як ви вважаєте, що може стати тим аргументом для Лукашенка, щоб він погодився офіційно, власне, оголосити війну Україні, офіційно, ну, повноцінно, знаєте, розпочати з нами воювати? Це має бути провокація, яка буде створена за сценарієм Кремля, в яку повірили всі, в тому числі непересічні білоруси. Бо я думаю, що сценарій таких вже провокацій і інформаційних операцій розробляється в Кремлі. Чи потрібен зараз, знаєте, такий ультиматум, щоб ми попередили білорусів, що буде в разі, якщо вони підуть офіційно воювати в Україну? Принаймні, деякі експерти зараз про це говорять, що от саме час попередити Лукашенка, що його дії, вони, ну, не принесуть ніякого добра його країні. На мою персональну думку, вже і ультиматуми були, і заклики. І білоруське суспільство розуміє, що ця війна для них нічого не предвіщує ніякої переможеньки, наподібне, а будуть сотні і тисячі гробів. І загалом білоруське суспільство перед братнього народу звіт зрадників на тисячоліття. І це чудово розуміють. Тому мотивації білоруської армії виявити немає. Тому якась провокація має бути, ну, я скажу, конгеніальною. Це не будуть березневі бомбардування типу української авіації в прибережних сіл Білорусі, на яку навіть білоруси не прореагували. А це має бути щось надзвичайно потужне вже, надзвичайно терористичне. І головне, це має бути, щоб не читався світ Кремля. Але вони тупі і навряд таки можуть зробити.
У чому, Михайло, полягає, на вашу думку, страшний план Суровікіна і його непрості рішення? Якими вони можуть бути? Це я питаю вас в контексті можливого підриву Каховської ГЕС, про яку офіційно вже заявляє українська влада. Дивіться, у даному випадку, якщо це трапиться, може відбутися те, що і побічна реакція. Якби затопиться велика кількість території, яка якраз контролюється росіянами. Крім того, виведеться з ладу повністю північно-кримський канал, і ці непрості рішення будуть означати повну декапіталізацію, капітуляцію на Запорізькій області, на Херсонській області, в тому числі і в Криму. Тому підрив Каховської ГЕС, він скоріше може тільки зупинити наступ з російського боку. Ну, підірвуть вони там, бо залишать своїх 35 тисяч військ, які зараз перебувають на Херсонщині. Чудово. Як ви взагалі оцінюєте цю персону Суровікіна? Ми останній тиждень багато про нього говоримо в ефірах. Хтось називає його м'ясник Алєпо, хтось, як наші експерти кажуть, що це якийсь Армагеддон. Чи вивчали ви його біографію, наскільки він небезпечний? Представник типової радянської школи з радянської армії, який вибрав у себе найгірші риси всієї радянщини. Тобто ставщину, блюзмірство. А проте він з машками такого садиста доволі великого, який, так, звичайно, не рахується з цивільними втратами. Доволі часто цивільних використовує як об'єкт заручників, як можливий предмет торгу, живий щит тощо. Тобто це є типовий радянський генерал, який намагається вислужитися. Щось на зразок генералів 41-42 року під час радянсько-німецької війни. А чому він зараз з'явився в інформаційному просторі? Або інакше спитаю, чому його так, знаєте, вивели на загал, щоб ми почули саме з його вуст певні заяви по Херсонщині? Бо є два дегенерати, якого звати одного Кадиров, інший Пригожин, які виходять з доволі потужною критикою до військових, розповідаючи, що вони будуть кращі, вони можуть прийняти певні рішення, і щоб інформаційно подавити цей шум, у військових в Росії теж є важелі впливи. Давайте не забувати, що ГРУ доволі потужна організація і сильна, яка має свої виходи там, і в тому числі інформаційні, а вона намагається цим самим заглушити цих Пригожиних і Кадирових. Зокрема, інформнапалм також давав інформацію про те, що з Енергодара вивозять там і майно, і так далі, ну, як з багатьох тимчасово окупованих територій. Яка загроза зараз нависла над Запорізькою атомною електростанцією? Що ви думаєте з цього приводу? Вона нікуди не зникала. Це постійні залякування, катування. Люди зникають, цивільні, які не хочуть співпрацювати з російською окупаційною владою. Постійні грабування населення. Тобто це те саме все і триває. Повірте, Енергодар – це ще не одна буча, потім стане відомо нам про неї. І останнє, з приводу, повертаючись до теми Каховської ГЕС, мабуть, ви чули заяву президента, він запрошує на ГЕС міжнародну спільноту, представників, щоб вони спостерігали за цим всім. Я особисто не вірю в те, що туди може хтось доїхати, бо ми пам'ятаємо і Оленівку, і пам'ятаємо, власне, представників МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції. Ви вірите в те, що світ може якихось представників зараз привести на Каховську ГЕС? Розумієте, ті міжнародні організації, які там щось розповідали і до цього про війну в Україні, такі як Червоний Крест, Amnesty International, там ОБСЄ, те саме, ПАРЕ, але показали, що крім пустих балачок, вони не здатні нічого робити. Загалом я поставив би під великий сумнів доцільність цих організацій, їх представництва на території України, зокрема Amnesty International та Червоного Хреста. Зрозуміло. Дякую вам. Михайло Макарук був з нами на зв'язку телефоном, волонтер і речник міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм». Коротенька пауза у нас, друзі. Залишайтеся з П'ятим і не перемикайтесь.